Ух, як п'яткою гарно грає, і це гол! І це гол забиває 78 номер Дюка Руслан! О, яка комбінація! Не зіграли ще й 5 хвилин, а Unreal Mobi виходить вперечі наших команд. Я знаю, що там були перемоги, але цікаво, як грали команди. Ух, який момент! Ютландія розм'ячем технічно прокидує, ну буде удар! От м'яч знову доходить до Ларіна, атакує. Удар поворотала команду Сталікс. 4-0. Розібралися вони з Golden Line. Талісман і Паталах Вадим робить рахунок 2-0. От так от я трошки відвлікся. Хотів подивитися в турнірну таблицю. А Паталах Вадим розриває просто. Відпочити присів трохи. Ох, як п'яткою класно буде удар. Ну, не реалізовується момент. І ще один момент. 0-2. Попереду команда Ловченка, Сергія, Дюка, так, 78 номер, дуже технічний і робить простріл, але ось як класно грає голкіпер Ютландії, атакує, невлучно зіграли гравці, Іванов з м'ячем, технічно один в один, проходить двох гравців, Ютландії удар, ну і це гол! Ну, Шарковський Іван, як то кажуть, він завжди там, де потрібно, удар Іванова, відбиває голкіпер, але м'яч влучає Шарковського Івана і Шарковський Іван пером. Так, розігрують м'яч. Ну, удар по вигляді гравці Андріала. Удар, удар. А безхитрісно розіграли цей момент гравці Андріали. Вже атака. Ох, як Ларін з м'ячем. Ох, ну як так, так, Іванченко. Ох, забили! Забивають гол, я так розумію. Автогол пустувало Євген свої ворота. Такий дивний момент і рахунок нічим більше на заміну. Так, розігрує зі Селим, Селим в один до один буде розкручувати Мороза. От боти. Паталас Лісовим розіграли. Лісовий з м'ячем, Лісовий технічно проходить одного гравця, другого йде по центру, буде удар. Так, це удар і це гол. Забиває гол Лісовий, Олексій робить рахунок. 1-4 на користь команди Unreal Mobi. Залишається у нас 3 хвилини до закінчення. Це удари, м'яч. Ох, атака. Вихід сим на сам. Дюков, ну. Ух, як класно пробив. Але приймає Дюка Руслан. Технічно закиде. Ух, приймає м'яч. Ну, пусті ворота. Ха. Що у нас на майданчик. Шарковський Іван робить передачу на Даниловського. Даниловський. Ох, проміжник забиває 17-й номер. Шорніков Микита. Після передачі Даниловського і робить рахунок 1-5 на користь команди Unreal. Ух, Unreal Mobi сьогодні 9,9%. Це буде четверта перемога. Момент у Ларіна і Ларін скорочує рахунок. Відставання в рахунку, робить рахунок 2-5. Але щось не віриться мені, що Дарі Андрій що зробить. Даниловський вже перехопив, робить передачу на Шарковського Івана. Шарковський Іван просто б'є. Чемпіонат футзалу, сезон 2020-2021. Гарний був, гарний був. Доброго дня, вітаю вас з черговою перемогою на турнірі. Ви вже в якості лідера йдете по турнірній таблиці. Розкажіть, як налаштовувався на центральний матч вищої ліги першого кругу? Спасибо за поздравления. Ми настраивались дуже серйозно. Прошлый вікенд нам дався дуже тяжело. Дві ігри все-таки грали. На этой неделе мы много уделили внимания восстановлению, больше работали тактически, добавили пару тренировок. Обычно мы тренируемся два раза в неделю, в этот раз у нас было 4 тренировки, мы разбирали тоже Ютландию, смотрели их игры, они достаточно много забивают. Мы решили сыграть первый тайм от обороны, получилось. Я думаю, закономерная победа сегодня.
Як ви рахуєте, все те, що говорив тренер, так і грала ваша команда, чи щось не виконали все-таки установку тренера? Сьогодні нас, мабуть, підвела реалізація. Ми достатньо грамотно грали перший тайм, створили багато моментів, але подвела реалізація, повинні були забивати набагато більше. Добре, дякую вам. Надіюсь, в наступних турах реалізація буде ще кращою. Да. Ви подякуєте, порадуєте наших вболівальників. Спасибо.